безліч подвигів я вчинив, безліч випустив бистрих стріл, їх 4 лишилося в мене. Натягну я свій вірний лук, тятива задзвонить тонко, проспівавши 4 рази пісню смерті моїм ворогам. Похвальна пісня. Сова отримав ім'я. І я ніколи більше не назву його юнаком з роду сови. У сутінках того вечора народився шалена рись. А ніч викреслить із пам'яті його колишнє прізвисько. Ніколи вже не прозвучить у моїх устах його колишнє ім'я. Того ж самого вечора, після танців на честь мого друга, мати і сестра зайнялися нами. Оглянули наші рани від пазурів рисі, щедро змастили їх гарячим ведмежим жиром. Сестра спритно наклала на рани ликові пов'язки. З цими пов'язками ми чвенкувато ходили по всьому селищу, а в нашому волосі гайдалися нові совині пера. Проте ми переважно тинялися поблизу намету хороброго змія. Нехай подивиться на нас і затямить, що перед ним не якісь там безпорадні малюки уті. Правда, зробивши значний для нашого віку подвиг, ми зовсім не так уже пишалися, як показували це зовні своєю поведінкою. У глибині душі нас пік сором, що цей подвиг був викликаний нашим непослугом. Залишившись нарешті наодинці з моїм батьком, ми поклялися, що його очі вже ніколи більше не побачать наших негідних вчинків. Батько був задоволений клятвою, а коли ми виходили з намету, на прощання сказав: «Осінь мого життя наближається до мене дедалі швидше. Коли ж настане мій час, і я муситиму піти дорогою сонця на північне небо, душі моїй буде легше, коли знатиму, що я залишаю тут, на землі, хоробрих і справедливих хлопців». Ми вийшли з намету і ще раз поклялися на іклах ведмедя ніколи в житті не втратити довіри вождя племені. Ці дні для нас були виповнені радістю. Нас радувало все. Наші родини, теплі намети, стрибки та угі, що не відходив від нас ні на крок. Де б ми тільки не з'являлися, нас одразу оточували однолітки і розпитували про пригоди в пущі, про таємничі сліди білих, про боротьбу з риссю. Вони роздивлялися наші рани, а потім ми разом, не пам'ятаю вкотре, ходили дивитися на шкуру рисі. Та врешті нами стали цікавитися менше, і життя в селищі стало звичним. З кожним днем ставало холодніше. Від морозного подиху вітрів листя блякло і скручувалось, як березова кора у полум'ї вогню. У селищі почали готуватися до полювання. Собаки бігали, принюхуючись і висолопивши язики. Навіть повітря пахло інакше. Воно було настояне на опалому і затлілому листі. Цей запах змушував кров швидше нуртувати в жилах і чекати крику диких гусей. Відлітаючи великими зграями на південь, вони голосним гелготанням викликають мисливців на велику мисливську стежку. Якось шалена рись і я сиділи на вершині лисого пагорба. Цей пагорб височив над пущею, мов маленький острів на великій воді. Ми придивлялися до перелітних ключів журавлів та диких качок,
слухали, про що співає вітер і гілля, прислухалися, як перешіптуються між собою падаючі листя. Ззаду почулися легкі кроки. Озирнувшись, ми побачили біля себе Тінгліт. «Я принесла тобі, Сад-Оку, новий лук від Танто. А тобі, шалена рись, я зробила намисто з пазирів та ікул забитого тобою хижака. Хоча подарунки нам дуже сподобалися, ми взяли їх з рук Тінгліт з байдужим виглядом, не виявляючи зовні особливої радості. Подякуй моєму братові за подарунок і скажи, що перша дичина, забита стрілою з цього лука, належатиме йому. А я дякую за намисто, і нехай твої пальці ніколи не знають утоми», – додав шалена рись. Тінгліт мовчки кивнула нам і пішла. І лише тоді я задоволено оглянув свій лук. Його було виготовлено з прутиків, узятих з дерев різної породи, і обшито сирою вовчою шкурою. Висохши, вона стиснула прутики, мов у лищатах. Зверху шкіра прикрашена кольоровими торочками та зображеннями різних лісових тварин. Я натягнув тятиву, зроблену з кішок дикої кози. Вона була така міцна, що аж тонко дзвеніла. Мені хотілося негайно випробувати силу свого нового лука. Нагоди не довелося довго чекати. Над нами пролітала зграя диких качок. Я поклав на тятиву оперену стрілу, націлився в останню качку і з усієї сили натягнув лук. Шалена рись уважно стежив за мною. Стріла з тихим свистом злетіла вгору, а тятива ще якийсь час тремтіла і дзвеніла, наче муха в польоті. Цей звук ставав дедалі тихішим і жалібнішим, немов би тятива плакала за відлетілою подругою. Коли я вже вирішив, що промахнувся, дика качка в кінці клину раптом склала крила і ринула вниз, ніби кинутий у прірву камінь. Вона зачепилася за гілки дерева, посипалися пух і пера, неначе великі сніжинки. Ми підбігли до неї. Під деревом лежала вбита качка, але стріли в ній не було. Старанно оглянувши качку, ми переконалися, що стріла пронизала її на виліт. «Ух!» – вимовив шалена рись. «Добрячий лук!» Сині хмари клубочилися над вершинами гір, закриваючи блакитне небо. Іноді сонце тривожно виглядало за розірваних вітром хмар, кидало на землю бліде проміння і знову ховалося. Під поривами дужого вітру дерева вигиналися, мов у якомусь обрядовому танці. Співали таємничі пісні і розкидали навколо різнобарвне листя, простилаючи на землі строкатий килим. «Дерева танцюють вітальний танець на честь Кейвейкена», – казали воїни. А листя літало в повітрі, мов маленькі кольорові пташки. Ми ставали обличчям до вітру і вдихали запах лісу. Вітер шпурляв у нас листям, втикаючи його в наше волосся. Трава все більше жовтішала і лягала на землю, натомлена за літо. На пущу перший раз дихнув Кейвадін, володар північного вітру. Дедалі частіше чулося протяжне вовче виття. Воно пронизувало нас наскрізь, від голови до ніг. Спочатку виття починалося з одного боку, йому відповідало з другого. Здавалося, вовки скликали один одного до зграї. Над селищем голосно каркали ворони, що обсіли дерева. Настав нарешті день, коли в лісі з'явилися срібні нитки маленького павучка Зузі. «Кейвейкен підходить», – говорили воїни і діставали із схованок лижі та снігоступи. Холодними ночами густий туман сповивав пущу важким сірим хутром.
Усе частіше лунав рев лосів та оленів, що викликали суперників на двобій, у якому перемагає сильніший і досвідченіший. Ішла поряд з переможцем лосиха або лань, щоб у лісових нетрях, подалі від ворогів, відсвяткувати весілля. У нашому селищі кожен оглядав та лагодив зброю, виготовляв стріли. Сільцяни хутрового звіра кип'ятили в бобровому або ведмежому жирі, щоб не чути було запаху людини. Вечорами мисливці танцювали танці і прохали Нано Бошо, покровителя тварин, послати для них вдале полювання. Ми, молоді, шукали собі якесь відлюдне місце і просили великого духа послати нам віщий сон. Ми хотіли побачити в сні якусь тварину. Пізніше, коли ми її здобудемо, вона стане нашим покровителем і охоронятиме нас від злих духів та напастей. Шалена Рись і я теж знайшли собі затишну місцинку в пущі, де мали намір переночувати під вовчою шкурою, чекаючи віщих сновидінь. Перед сном випалили по маленькій люлечці зілля – кененкіну. І в нас так запаморочилась голова, що ми ледве стояли на ногах. Перед очима хиталися дерева і земля. Ми швиденько полягали під великим деревом, де від морозного вітру нас захищало щільно переплетене коріння. Накрилися шкурами і поринули в напівсон. Я відчував, що ноги мої ніби піднімаються вгору, а голова навпаки падає кудись униз у якесь чорне провалля. Всю ніч я мучився і не міг заснути. Раз за разом якийсь клубок підкочувався мені під горло і забивав дихання. У муках, без жаданого сну, я пролежав до ранку, а коли світанок розігнав нічну пітьму, то дізнався від шаленої рисі, з ним діялося те ж саме, що і зі мною. У нього навіть уранці боліла голова, і він був кволий. «Великий дух, напевно, не почув нас», – сказав я рисі. «Наступного року спробуємо ще раз», – відповів друг. Нарешті прийшла пора великої тиші. Здавалося, час почав тягнутися повільніше, мов би бажаючи продовжити коротке життя листу, що падає і прикрашує землю, а потім годує собою коріння дерев. Верховіття дерев, що сходилися між собою, подекуди утворили багатобарвні склепіння. Крізь них пробивалося сонячне проміння і кидало м'які плями світла на красивий лісовий килим. У ці чудові дні навіть душі давно вмерлих воїнів та мисливців збираються на полювання. А коли вітер закружляє над землею сухим листям, наші люди кажуть: «Це давно померлі мисливці танцюють з вітром мисливський танець». Цієї пори пуща ніби розворушений мурашник. Дрібні тварини готують запаси харчу на зиму. Он білки тягнуть до своїх дупл горіхи й шишки. На озерах хлюпочуться дикі качки й гуси, галасливо готуючись до відльоту. Озеро перетинає вплав то чутливий бобер, то мускусний щур ондатра. У лісі, безстрашно шваркочучи, блукають колючі дикобрази. Вони вірять у свою зброю, голки. Високо в горах готуються до зимової сплячки ведмеді. Вони зносять у свої барлоги гілки та березову кору. Сонце опускається дедалі нижче. Воно забарвлює пурпуром дерева, покриває золотом вершини гір. Вода біля берегів покривається всіма відтінками райдуги. У неї вдивляється небо в ясно-червоному серпанку, нагадуючи про наближення морозів. Так, тепер треба бути обережним. Уночі може прийти Капебоан-Ка, володар холодного вітру, і крижаною рукою задушити невдаху мисливця, що заснув у пущі і забув розпалити вогнище. Усе довкола змінилося враз.
Узгір'я та дерева втратили свої фантастичні кольори. Сліди осіннього багрянцю та бронзи на голому гіллі лише підкреслювали безпросвітний смуток дерев. Сумно свистить вітер. Останні листки кружляють у повітрі, інколи злітаючи аж до верховіття, щоб потім, ніби мертві пташки, впасти на землю. Пролітають перші сніжинки і вкривають пурпурово-бронзову землю. Ка-пе-буан-ка зловісно регоче. Він переміг останнє тепло. Він радісно бігає по лісах, застилаючи все навколо своїм білим пухнастим хутром. Уранці сходить сумне сонце. В нього вже немає сили, щоб зігріти світ, укритий снігом. Зима. Вітер стає грізним противником. Він намагається скувати м'язи, заморозити легені і кинути людину в холодний пух, а потім засипати її, щоб і сліду не зосталося. І тільки навесні сонце відкопало б гарячими пальцями людські кістки і показало б: ось лежать останки людини, яка не змогла боротися з суворим північним вітром.